Вітаю глядачів телеканалу СТС. В ефірі новини. У студії для вас працює Дмитро Будянський. Далі стисло про головні події 20 квітня на Сумщині. У Сумах мітингували працівники дніпровської компанії, яким не виплатили кошти за встановлення станції. Нам просто не виплачують задовженість в розмірі порядка 31 мільйона гривень. Війна за територію. Власник офісу хоче збудувати окремий вхід. Жителі будинку проти. Для нього закон не писаний. Він весь підвал собі заграбастав. А тепер ось хоче зробити собі ще окремий вхід. Величезна калюжа на дорозі, яка створює мешканцям купу проблем. Це не калюжа, це, як би сказати, помойка на проспекті Шевченка. Роботи виконали, а кошти за це не отримали. До Сум на акцію протесту приїхали робітники дніпровської компанії «ЕДС Інженіринг». Вже кілька місяців їм не виплачують 31 мільйон гривень за встановлену сонячну електростанцію у Тростянці. Тож, аби домогтися справедливості, близько 50 працівників завітали до обласного центру. Втім, ще на в'їзді в місто у співробітників розпочалися проблеми із запланованим мітингом. Всі подробиці історії дивіться у спецрепортажі моєї колеги. О 10-й годині на площі мав розпочатися мітинг працівників дніпровської компанії, які вимагають повернути їм кошти. У Тростянці вони встановили сонячну електростанцію, але гроші за виконану роботу їм не виплатили. Втім, як бачимо, зараз тут нікого немає, оскільки два автобуси з трьох, в яких їхали працівники компанії, не пустили до Сум. Разом з працівниками одного з автобусів, який все ж таки приїхав до міста, збираємося до інших, аби з'ясувати, чому їх не пускають. Але до буса одразу підійшла поліція та почала запитувати про мету візиту. Ви какое-то предприятие имеете? Я представляю компанию «ДС Инженеринг». Чем ваша компания занимается? Наша компания строит объекты энергетики по всей Украине. А суть вашего митинга? Суть нам не заплатили деньги. Поки біля площі триває розмова, рушаємо самі. Зараз ми знаходимося на виїзді з міста Суми неподалік заводу «Хімпром». За моєю спиною десятки представників поліції. Також тут є кілька автобусів, на яких приїхали співробітники дніпровської компанії. Вже більше години їх не пускають в місто. Зараз поліція каже, що в них є орієнтування на підозрілу групу. В процесі спілкування з нами вони видумують якісь нові причини затримання. Вони кажуть, що нас не затримують, однак ми з 10-ї години вже стоїмо тут. На питання, чому нас затримали, вони нічого не відповідають. Як з'ясувалося, одна з причин, чому працівників не пускають на запланований мітинг, це те, що у співробітника в авто знайшли власну зброю. Тож поліція вимагає перевірити всі автобуси. У одного ви сказали, що ви знайшли якесь оружие. Ми хотіли разрешение. Ми хотіли удостовити. Провірили, все хорошо, вопросов нет. Ми хотіли оружие офіційне, правильно? У нього є удостоверение. Другі ваші сотрудники, спросите, пожалуйста. Загалом співробітники компанії спілкувалися з поліцією більше 3 годин. Нас відпустили без приділення жодних попереджень або пояснень, взагалі нічого. Тобто жодних пов'язаних зі зброєю або якимись орієнтуваннями затримання не було. Зрештою, запланований на 10-ту годину мітинг розпочався о 14:00. Віддайте наші гроші! В апреле 2019 года в городе Тростянец было торжественное мероприятие по закладке первого камня в строительство солнечной электростанции в городе Тростянец. В октябре 2020 года мы начали строительство солнечной электростанции. Мы его выполнили, подписаны акты у меня на руках по этому поводу. С нами не рассчитались, к сожалению. Замовляла роботи компанія Global Green Energy Solar 1, кінцевими бенефіціарами якої є німецькі інвестори. По сьогоднішній день, а це вже 5 місяців, нам просто не виплачують задовженість в розмірі порядка 31 мільйона гривень. Из-за этого есть риск вообще исчезновения нашей компании, то есть столкнулись с тем, что уже скоро нечем будет платить заработную плату нашим сотрудникам. Власне, ось ця станція і є причиною конфлікту між двома компаніями. Та сама сонячна електростанція номінальною мощністю 5,7 кВт, яка була створена і построєна непосередньо силами компанії і сотрудників ЕДС Інженіринг. І спор відносно якої в даний момент і йде з заказчиком.
Одразу ж на місці телефонуємо директору компанії-замовника робіт. Він підтверджує, кошти дійсно не виплатили. У ході робіт у моїх засновників виникли питання стосовно якості робіт. До підрядника було надіслано ряд листів. На цей запит нічого не було отримано з боку підрядника. І засновникам прийнято рішення поки що призупинити фінансування проєкту. Також директор твердить, ЕДС Інженіринг вивезли з території сонячної електростанції обладнання на суму 13 мільйонів гривень. За його словами, це зробили вже після підписання актів виконаних робіт. Ми, в свою чергу, подали заяву до правоохоронних органів про крадіжку майна. Порушене кримінальне провадження за цим фактом. Воно розслідується. Готуються заяви також стосовно оцих дій ЕДС Інженіринг в частині, що об'являють наших засновників шахраями. Будуть подаватися судові позови про захист честі, гідності, ідеової репутації. Керівник говорить, якщо є грошові претензії, нехай вирішує суд. Свою позицію щодо цих тверджень висловили і в компанії ЕДС Інженіринг. Зокрема, стосовно обладнання юристи говорять. Яке це саме майно, його вартість та жодні супровідні документи на це майно, наскільки мені відомо, а я був викликаний на допит як свідок по цій справі, мені невідомо та слідство також. Також у компанії говорять, справу у господарському суді обов'язково доведуть до кінця. Також вже підготували позовну заяву до господарського суду і найближчим часом вона буде подана. І в цьому судовому процесі будуть спростовані такі твердження Савочки про те, що нібито були якісь зауваження, надавалися якісь претензії і надавалися там запити щодо надання якихось документів. Те все буде досліджено господарським судом. Крім цього, у підприємстві вже готують позовну заяву щодо захисту честі та гідності компанії ЕДС Інженіринг. Новини СТС. На Сумщині за останню добу від наслідків коронавірусної хвороби померли 20 осіб, найбільше в Сумах – 9 людей. Втім, кількість нових інфікувань в рази зменшилася. Станом на 19 квітня зафіксували 97 випадків. Одужала за минулу добу 681 особа. Продовжує хворіти майже 11 тисяч мешканців області. Порізали один одного ножем. У Сумах сімейна сварка переросла у різанину. В одній з багатоповерхівок на вулиці Металургів мешканці почули, що у сусідній квартирі відбувається бійка. Люди одразу викликали поліцію та медиків. Ті, прибувши на місце біля квартири, побачили чоловіка з ножовим пораненням, а в самому приміщенні – скривавленого пенсіонера. Як з'ясувалось, спочатку вони розпивали алкогольні напої, потім поміж ними виникла словесна перепалка, яка переросла у бійку. Батько схопив ножа та вдарив сина. Той забрав ніж у пенсіонера та наніс йому поранення в області голови, шиї та тулуба. Дідусь тебе ударив ножом, да? Я забив ножки, та й цим ножком. Як я зробив ответ. Хоч мамка поживе на старості. Вони 40 років був сидів. Не знаю, скільки ударив, ну раз, зараз 10 точно, і скільки, не знаю, у мене ударило серце. Більш пораненого чоловіка разом із медиком було транспортовано до карети швидкої допомоги, після чого її супроводжено до лікарні. На місце події викликано слідчо-оперативну групу. Ледь не згорів живцем. У Бурині 18 квітня близько 10 ранку спалахнув будинок. У цей час 60-річний господар був всередині. Полум'я і дим, які валили з будівлі, помітив сусід, він і викликав пожежників. Вони вивели господаря з палаючої кімнати і майже 20 хвилин гасили вогонь до повної ліквідації пожежі. Полум'я вже охопило покрівлю будинку на площі до 16 квадратних метрів. Окрім цього, палали стіни площею в 6 метрів квадратних. Під час проведення розвідки в кімнаті, де безпосередньо відбувалося горіння, рятувальники виявили власника помешкання 1961 року народження. Чоловіка негайно вивели в безпечне місце на вулицю. Таким чином, його життя вдалося врятувати. Від подальшої госпіталізації чоловік відмовився. Мешканці проти бізнесу. У Сумах жителі вулиці Рибалка не дають фірмі «Суми онлайн» збудувати ще один вхід, адже вважають це незаконним. Дозволу на проведення робіт вони не давали і не нададуть. Детальніше в сюжеті.
До нашої редакції звернулися жителі будинку номер 1 на вулиці Рибалка. Вони впевнені, що їхній голова ОСББ незаконно хоче забудувати частину території. Для нього закон не писаний. Він весь підвал собі заграбастав, а тепер ось хоче зробити собі ще окремий вхід. Вся справа в тому, що чоловік переробив квартиру під офіс. Нині там розміщується його фірма «Суми онлайн». Саме для неї чоловік будує окремий вхід. Жителі ж обурюються і говорять, що вони згоди на будівельні роботи не давали. Крім того, йому тепер треба окремий вхід в цей підвал. І вирішив ось у нашому дворі, між двома під'їздами, зробити собі ще окремий вхід в цей підвал. Дозволу від мешканців він не має. Не отримав ніхто. Якщо десь покаже документ, так то це буде фальсифікація. Власник фірми і за сумісництвом голова ОСББ Олександр пояснює, що всі необхідні документи для забудови в нього є. Отримав він їх ще у 2010 році. Не при Лисинку, це ще був дозвіл даний. Ну, я отримав його, і якби я не готовий був фінансово займатися цим питанням, тому коли настав час, документи не втрачають свої сили, якщо вони були узгоджені, погоджено все. Тому я вважаю, що все в мене в рамках закону. Чоловік зазначає, що без цього входу його офіс функціонувати нормально не може. Згідно всіх технічних документів, приміщення, якщо воно використовується як офісне, воно офісне, повинно мати вихід окремий, не в під'їзд. Не в під'їзд. Тому було отримано, зроблений проєкт, звісно, і із мешканцями, які над нами, над квартирою, і бокові, з якими прилягає. Було узгоджено, є від них всі узгодження. Та жителі цим документам не довіряють. Ви розумієте, якщо я щось роблю, я роблю його законно і за все я плачу. Як ви казали, всім заплатив. За все платить. Кому ви заплатили? Кому і за що? Ну, зараз же ви скажете, кому я заплатив. Не допомогла у вирішенні конфлікту між мешканцями і поліція, яка прибула на місце. У нього ця комісія, яка виписала йому дозвіл на прибудову даної пристройки. Комісія? Яка комісія? Хто входив в состав комісії? Ви думаєте, що ми ж звернемося до комісії? Можна визвати другу комісію, яка теж може. Ну, наразі в нього документи всі є. Він вам показує? Він показує. Нам він сказав, це за дозволом на мешканців. Після чого з перевіркою до будинку завітала інспекція з благоустрою. Пункт 13. Проводити земельні роботи, будівельні, монтажні та інші без дозволу, отриманого в встановленому порядку, забороняється проводити роботи. Це раз. По-друге, пункт 29. Проводити роботи без огородження, заборонено. Вже в понеділок адміністративна комісія має вирішити, чи накладати штраф на директора за ці порушення. Також під час засідання з'ясують, як надалі розвиватимуться події та що чекає на фірму «Суми онлайн» і жителів вулиці Рибалка. Новини СТС. Більше 10 років у одному з дворів на проспекті Шевченка величезна калюжа на прибудинковій дорозі. Через неї у мешканців купа проблем. Чому їх досі не вирішують, дивіться далі. Після кількох дощових днів перейти цю дорогу можна лише у гумових чоботах. Калюжа довжелезна, майже на півдвору, а глибина її збільшується з кожним моїм кроком. Це будинок номер 11 на проспекті Шевченка. Пані Анна мешкає тут вже понад 40 років. Останні 10 намагається усіляко вирішити проблему прибудинкової території. Ось, дивіться. Бачите, що робиться? Оце мене будуть приїжджати, він слідуючий раз поїде через дві. Бачите, що твориться? Дуже нам мішає ця калюжа. Це не калюжа, це, як би сказати, помойка на проспекті Шевченка. Яма на дорозі створює мешканцям будинку чимало проблем. Ця яма чим страшна, чим калюжа? По-перше, вода попадає в ґрунтові води і до нас в підвал. Це сприяє руйнації до будинку. От. Потім із-за цієї калюжі у нас немає двора. Все через те, що більшість водіїв, аби уникнути поламки авто, їдуть не дорогою, а двором. Ця калюжа ніколи не висихає і машини приїжджають або аж туди до цього. Або ж туди до дерев, або ж йдуть через двір, більше через двір. Із-за цього в нас в дворі залишається тільки поставити поліцейського, щоб світофором він керував руху.
Прибудинкова територія майже відсутня. З під'їзду люди одразу виходять на дорогу. І оскільки двір перетворився на проїжджу частину, траплялися й трагічні випадки. У нас в нашому під'їзді в середньому знаходиться реабілітаційний центр «Злагода». І декілька років назад машина проїхала по ногах дитини-інваліда. Це все за цієї калюжі. Тому що якби її не було, машини побіжали там, де треба. Мешканці певні, місцева влада знає про цю проблему, адже посадовці неодноразово приїздили у двір. Втім, їх візити нічого не змінили. З офіційними листами люди зверталися у всі можливі інстанції. І до мера, і в інфраструктуру, і до Шилова ВУКС. Ось, будь ласка, ми пишемо, нам відповідають. У відповіді на звернення мешканцям пообіцяли зробити дорогу разом з Євродвором і включити їх до проєкту титульного списку капітального ремонту. А потім я подзвонила в ПТО і мені сказали, що вас немає. І коли Лисенко буквально пару днів назад озвучував, які двори будуть робитись, євродвори, то назвав і Супруна, багато би назвав, проспекта Шевченка нема. Як заколдовано, кругом євродвори, у нас яма тут з водою. Цього місяця мешканці написали повторного листа міському голові і чекають на відповідь. А ми звернулися до департаменту інфраструктури міста. Опрацюємо ваше звернення, надамо відповідь. Я виїду на місце, подивлюся об'єм роботи і потім подумаємо, як його включити запустити в роботу. Якщо можливо буде включити комунальному підприємству зараз в комзамовлення, включимо. Щойно ви почули чергові обіцянки міської влади. Побачимо, чи перетворяться вони у бодай якусь корисну для громади діяльність. Новини СТС. Наразі на Сумщині тривають антитерористичні навчання Служби безпеки України, які проходять в умовах максимально наближених до реальних. Нагадуємо, що побачивши бойову техніку чи людей у військовій формі та зі зброєю, не варто кидатися робити селфі, проводити фото та відеозйомку. Адже перш за все це безпека нашої країни та наша з вами. Наразі це всі новини. Залишайтеся з телеканалом СТС і будьте завжди поінформовані.